Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми» – проєкт, в якому ми говоримо про те, що може статися з кожним. Заплатити гроші за обіцянку, що вас працевлаштують за кордоном, і лишитись без коштів та роботи – такі конфлікти нині не рідкість. Усі обов'язки сторін мають бути до дрібниць прописані на папері, особливо зараз, коли в країні нелегка ситуація. Робота за кордоном багатьом здається ідеальним варіантом. Маляр у Польщу, няня в Італію, швачка в Литву. За сприяння в працевлаштуванні фірми беруть чималі гроші. Часом суми сягають 700 євро з людини. Потім, як пощастить, може бути, що від компанії, яка багато обіцяла, наступного дня лишиться хіба порожній офіс і згадки сусідів. І це ще не найгірший варіант. Ця історія приключилася зі мною 3 роки назад. Якраз тоді я закінчив університет, отримав диплом по хореографии. Ну и настало время подумать над тем, чтобы пойти на работу по специальности. Ну, долго не могла найти. Очень долго. И как раз на глаза попалась информация, объявление о том, что набираются девушки на работу в Турцию. Зарплату обещали приличную, 800 долларов. Мне понравилось то, что там не требовалось знание английского языка. Для того, чтобы оформить документы, мне нужно было заплатить 100 долларов. Мы приехали в Турцию, и у нас сразу забрали документы. Якобы для оформления документов нас поселили в отель, в маленькую комнатушку. Как раз таки речи о хореографии не было и близко. Нас заставили развлекать постояльцев отеля. И сами понимаете, каким образом. Мы с девчонками решили убежать из этого ада. И поняли, что до ближайшего консульства в городе мы не доберемся никак. Мы уже понимали, что документы нам никак не вернут. Мы решили убежать в отель русскоязычных туристов и попросить у них помощи. В принципе, мы не прогадали, они нас спасли, они нас приютили в отеле, помогли связаться с консульством. Теперь хочу обратиться к девушкам. Ни в коем случае не ведитесь на длинный рубль. У вас должны вызывать сомнения условий того, что вам не обязательно знать иностранный язык. Помните, за все в этой жизни надо платить. Україна займає лідируюче місце по постачанню трудових ресурсів України-ЄС. За останні роки показники виїзду на роботу за кордон громадян України виріс у рази. Ситуація пов'язана з рядом існуючих подій – воєнні, економічні, політичні, які є на даний час в державі. Ну, дійсно, на сьогодні не секрет, що на кожному стовбі написано, як не робота в Польщі, то віза в Польщу, і не тільки в Польщу, там по пів світу зараз пропонують людям можливості для покращення, скажімо так, свого матеріального становища, поїхати заробити десь за кордон. На території як міста Хмельницького, так і області почали свою роботу фірми-посередники, що за визначену суму коштів працевлаштують вас за кордоном. Та як нерідко виявляється те, що організація чи фірма-посередник нібито займається певним працевлаштуванням, а насправді лише консультує чи надає інформаційні послуги, і в результаті ви сплачуєте кошти не за те, що вам допомогли працевлаштуватись, а за просту консультацію. Працевлаштування саме за кордоном, ось по цих оголошеннях, які можна дуже часто побачити на першому ліпшому стовпі, може бути небезпечним і мати дуже жахливі наслідки. Якщо вас ошукали тут, це одна справа, як кажуть, дома стіни допомагають. Але коли людина вже виїжджає за кордон, з нею може статися що завгодно. Тому, якщо людина
їде за неперевіреною інформацією, звертається до фірми, яка мало популярна на ринку, недавно з'явилася на ринку праці. Якщо у неї є мінімум інформації, є ризик, що той, хто виїжджає працевлаштовувати за кордон, може не просто бути ошуканий, а може потратити у трудове рабство, у сексуальне рабство. Раніше ми мали такий досвід, коли молодих дівчат під приводом працевлаштування за кордоном продавали у борделі у ті ж самі Туреччині. Була досить гучна на Хмельниччині справа, коли спільники, один з яких був з Хмельниччини, один з Туреччини, вивозили туди молодих дівчат і змушували їх займатися проституцією. Тому це можуть бути дуже жахливі наслідки. Якщо людина вже вирішила працевлаштуватися за кордоном, потрібно ставитись до цього дуже обачно, обережно, перевіряти усю інформацію і збирати максимум інформації, яка тільки може бути. У нас 9 всього-навсього є ліцензійних організацій, які мають ліцензії Міністерства соціальної політики на здійснення посередництва у сфері працевлаштування за кордон. У нас от дві, скажімо так, є, які відповідно до закону про зайнятість, вони зобов'язані звітувати службі зайнятості. От вони прозвітували, одна працевлаштувала, один посередник 7 осіб, один посередник 1 особу. Це вони звітують і нам, і в статистику, якби решта звітують, що вони якби не провадили діяльності, що у них ноль, і це якби офіційно їх, ну, не спозум. Вони от цю суму, яку сплачують люди, теж фіксовано, що от на таку-то суму вони надали послуги. Про що Вадим про що каже, питання в тому, що от і ви кажете, що вам 18 євро, а за що 18 євро? От за те, що кажуть, інформаційний, консультаційний, як правило, спочатку підписують, як правило, в агенціях, якщо вам надають інформаційні, консультаційні послуги. Да? І от вони от щось там вартують, ці послуги. Досить часто роботодавці та й самі потенційні робітники ігнорують існуюче законодавство, а шкода. В результаті маємо невтішну статистику – рабство, торгівлю людьми, шахрайство. Фахівці у сфері протидії торгівлі людьми навіть склали прості правила протидії шахраям у сфері працевлаштування за кордоном. Нікому і ні за яких обставин не передавайте, а тим більше віддавайте свій паспорт. Оформлюйте документи на роботу тільки на території України відповідно до чинного законодавства. Чітко усвідомлюйте, в яку країну ви їдете працювати, на який термін, посаду та інші умови праці. Все має бути чітко прописано в документі. Приїхавши в чужу країну на 3 місяці і більше, відразу встаньте на облік в посольство України. Це безкоштовно і може стати в нагоді. Якщо відбудеться щось непередбачуване, наприклад, військові конфлікти або стихійні лиха, тримайте при собі квитанцію про оплату послуг посередника з вказаною в ній сплаченою сумою та копію закордонного паспорта, довідки про присвоєння ідентифікаційного коду. Якщо оригінали втратите, копії на руках для поліції та посольства краще, ніж голі заяви на відновлення. Алло, здравствуйте. Можна вас запитати з приводу роботи? Я тут знайшла оголошення в газеті. Хотіла запитати, чи можна потрапити за кордон на роботу? Ні, ваш голос знайомий. Ви дзвонили півгодини тому. Ні, я не дзвонила. Просто тими самими словами питання прозвучало. Ви хто по професії? Ой, ви знаєте, ну, по суті, в мене освіти немає, я тільки закінчую школу. Я не питаю про освіту, я питаю, жінки там переважно тільки можуть невеликим переліком професій послуговуватися. Це, наприклад, кухар, медсестра або швачка, переважно це інша робота. Ну, тоді, скажіть, де ви себе бачите, в якій роботі? Ну, швачкою можна. Швачка отримує від 2 до 2,5 тисяч злотих. А от там от житло, воно входить, якби, ну, житло. Додатково, да. Житло, зрозуміло, воно або повністю безплатно, або його надають, а вираховують там за комунальні. Відмінусують вже від зарплати, так. Ну, треба підійти і зробити таким чином. Як правило, щоб ви знали, що у нас робоче місце коштує 1500 гривень. Якщо це влаштовує, будь ласка. Це, ну, 55 доларів на сьогоднішній, на долари перевести це не так багато, ну, думаю, але правильно зробити, і взагалі так, як завжди це відбувається, людина приходить з паспортом закордонним, я знімаю копію закордонного паспорта, там координати записують цієї людини, вона приносить там 100 гривень, припустимо, і буде правильно, якщо я навіть елементарно 100 гривень буду виговарювати, щоб це було.
було не з моєї кишені, а з вашої. Бо потім ви скажете, я передумала і все. Бо до мене щодня десятки людей дзвонять з різними питаннями. От ви там поцікавтеся, от ви туди подзвоніть в Польщу, то, мабуть, ви на це спішли всі гроші. А потім ви доплатите 1400 перед виїздом, коли буде все готово. Ті агентства, які працюють у нас дуже часто, вони їм до лампочки, що Польща, що Антарктида. Вони не знають ані там ринку праці не знають. Вони відправляють куди-небудь там на агентство, перекидають польські. Польське агентство там вже поки ви їдете, ще може три рази поміняти ваше місце роботи. Поки доїдете, там може вже кілька разів все помінятися. По польських візах в Європі працюють, скажімо, ми так відкриваємо. Людям віза працюють і, ну, наскільки я знаю, ну там нелегально вони всі працюють. Так, по відповідно, я так розумію, що вони багато хто їдуть далі. Отож, у службі зайнятості кажуть, що в обласному центрі немає жодної компанії, яка займається працевлаштуванням за кордоном напряму. Усі фірми, які діють у нас, лише посередники. Саме на це вони мають ліцензію, якою можуть розмахувати перед вашим обличчям. Тобто вони надають консультативні послуги. Їх працівники навіть не приховують, що не дадуть вам жодних документальних гарантій, що приїхавши на нове місце роботи за кордоном, ви будете реально працювати. Ну, звичайно, якщо людина приходить вперше, їй дуже важко у цьому розібратися. Навіть якщо покажуть якісь документи, не факт, що ці документи будуть дійсно правдивими, достовірними. Ну, по-перше, ті, хто займається працевлаштуванням, має мати відповідну ліцензію. По-друге, зазвичай це здійснюється на умовах партнерства з організацією, яка працює за кордоном. Попросіть у людини, яка вас працевлаштовує, якісь координати, за якими можна зв'язатися з їхніми партнерами за кордоном. Не полінуйтеся відвідати за кордон сайти, тому що, в принципі, може бути таке вище храйство, що є певна домовленість. Є людина за кордоном, яка відповідає на дзвінки, є тут людина. Тому потрібно пошукати в інтернеті, скористатися послугами перекладачів, чи дійсно є там таке підприємство чи фірма. Саме основне, що має насторожити, це ті вимоги, які ставлять до людини, яка має працевлаштовуватися. Коли людині, яка не знає мови, не має фаху, обіцяють дуже величезні зарплати, це має насторожити. Варто тоді зайти дійсно на закордонні якісь сайти і поцікавитися, скільки місцеві мешканці отримують за аналогічну працю. Зрозуміло, що якщо їде людина до Польщі і поляку за цю роботу платять 1000 євро, а українцю обіцяють 2000 євро, ну це вже має само по собі викликати підозру, тому що ну не може бути такого, щоб наймана робоча сила за кордону коштувала дорожче, ніж місцева. Дуже важливо звертати увагу на оформлення документів, тому що знаю, по Україні були такі факти, коли людям, як правило, така ще фірма бере на себе оформлення всіх виїзних документів, відкриття віз. Швидко. Дуже швидко, так. Коли це швидко, це теж має бути підозріло. І були такі факти відомі, на жаль, такі факти, коли люди з візами виїжджали, приїжджали на кордон, або тим паче перетинали кордон і з'ясовували, що віза у них фальшива, або зроблена за фальшивим викликом. До речі, чорний список агентств, які зарекомендували себе вкрай погано, ведеться на спеціалізованому сайті заробітчани.org. А наостанок додам лише одне. Пам'ятайте, шахраї поруч.